25 травня о 9 вечора надійшло повідомлення до чергової частини Турійського відділу поліції про те, що поблизу села Тагачин Турійського району в сільськогосподарському масиві впав маломірний повітряний сонар літак і загорівся. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що це літак польського виробництва Z-37. На борту знаходився один пілот. Під час падіння літак загорівся, в результаті цього загинув пілот на місці пригоди. Попереднім оглядом встановлено круг очевидців, встановлюються свідки пригоди, які бачили, спостерігали падіння літака. На даний час проводяться слідчі дії, направлені на допити, встановлення обставин пригоди, обставини зберігання літака, виліту. Встановлено, що пілот мав відповідні дозвола на здійснення повітряних польотів такими типами повітряних суден. От місце дислокації літака встановлено так само на території Турійського району. На даний час очікують на прибуття спеціалістів Державіадміністрації, і за участю яких буде проведено більш детальний огляд вже безпосередньо повітряного судна.